Вітаю всіх, хто нас дивиться. Гуманна педагогіка у шкільному та сімейному середовищі. Це тема сьогоднішнього нашого ефіру. У нас в студії гості в одній і іншій студії. І є гостя із Донецької області. Це пані Вікторія Бак, кандидат педагогічних наук, лицар гуманної педагогіки. Пані Алла Степанюк, доктор педагогічних наук, професор кафедри загальної біології Тернопільського національного педагогічного університету і ж цього ж університету, і цієї ж кафедри, пані Галина Жирська, кандидат педагогічних наук. В іншій студії у нас студенти та учні. Власне, для них і ми розказуємо про гуманну педагогіку і запитаємо в них, чи вони бачать в нинішньому навчальному процесі цю гуманну педагогіку. Це Володимир Снітинський, студент, Злата Гороховська, Євген Томчук, Ілля Савченко. Це учні Української гімназії імені Івана Франка, що в Тернополі. Вітаю усіх. Отже, для початку розкажемо нашим глядачам, що таке гуманна педагогіка і чому вона на сьогодні актуальна. Ви звертаєтесь до мене? Да. Мені. Будь ласка, так. Оскільки ви є послідовником якраз гуманної педагогіки, я думаю, глядачі зрозуміли, раз ви лицар гуманної педагогіки, це нагорода, наскільки я розумію, так? Так, це міжнародна награда, яка присуждається міжнародним журі, і робиться це на міжнародних чтеннях по гуманної педагогіки, руководить которыми Шалва Александровича Манашвили, академік. И, конечно же, во многих школах спрашивают всегда, когда мы приходим туда с гуманной педагогикой, рассказываем о ней, спрашивают, а чем она отличается от традиционной педагогики. Но прежде всего гуманная педагогика основывается на классических педагогических основах. Это первое. Второе, она вводит духовный аспект в понятие образования. То, чего совершенно не было или читалось между строк в авторитарном педагогическом процессе. Она является полной альтернативой авторитарному педагогическому процессу, который предполагает, что есть субъект-объектное взаимодействие, когда учитель главный, а ребенок тот, кто подчиняется этому главному. При гуманной педагогике такого понятия, что тот, кто подчиняется, и тот, кто обучает, такого понятия до конца, они могут меняться ролями в ходе учебного процесса. И самое главное, здесь вот та духовная общность, которая возникает между учителем и учеником. Вот если вкратце, то это так. Вы делитесь опытом своим с тернопольскими педагогами, науковцами и с учнями и студентами. І під час цього заходу я мав можливість теж послухати. Ви говорили про те, що треба прожити урок чи пару разом з учнем чи студентом. Наскільки сьогодні, на вашу думку, в нинішніх умовах, коли ми говоримо про гуманну педагогіку, коли ми говоримо, ми живемо в країні, яка в стані війни, буде легко вчителям впроваджувати принципи гуманної педагогіки у школах, викладачам в університетах? Гуманная педагогика не является ноу-хау только Шалвы Александровича Манашвили или его последователей. Это те идеи, которые жили всегда в процессе образовательном и в пространстве образовательном. Это идеи вечные. Это вечная педагогика, которая началась для европейского пространства с момента прихода Христа. Самым великим гуманным педагогом был Христос. Поэтому это не нечто новое, это то, что всегда было, но то, что всегда становилось противовес авторитарному и жестко тоталитарному педагогическому процессу. К сожалению, хотя это не должно быть так, школа является отражением той государственной системы, в которой мы находимся. И до недавнего времени все учителя, они были солдатами партии. И, безусловно, солдаты партии выполняли только те директивы, которые они должны были выполнять. И поэтому процесс был только авторитарным. Причем эта авторитарность распространялась на семью, эта авторитарность распространялась на любые другие социальные институты государства. И наследки завершились. Мы сейчас имеем что? Мы сейчас имеем тот период, в который система рушится. Рушится старая авторитарная система, не только советского пространства. Авторитарная система взаимодействия между людьми как таковая рушится, уступая место системе взаимодействий.
То есть мы живем в мире, в котором на место авторитарного способа приходит способ демократический, умение взаимодействовать друг с другом. И это является следствием, прежде всего, вообще глобального процесса во всем мире. И не только на нашем маленьком уголке, который называется Украина. Так вот, да, гуманная педагогика, совсем еще немножко, если разрешите. Гуманная педагогика поэтому является в настоящий момент вот тем передовым краем, который отражает эволюционные тенденции в развитии человечества. Тому це на сьогодні актуально. Дуже. Это очень актуально. Не зважаючи на те, що у нас пандемія, в людей може бути і злоба, і все значно гостро сприймається. Это единственное, ну, как бы единственное направление. Що може врятувати на сьогодні суспільство. Да, да, безумовно. Запитаю тоді у наших представників педагогічного університету. Якраз цікаво, наскільки вдається, бо ви якраз вчите тих, хто завтра буде вчити у школі, наскільки вдається руйнувати оцю стару систему і замінити її на нову? І наскільки я розумію, раз ми про сьогодні ще от про це говоримо, ми на сьогодні про це в якійсь мірі дискутуємо і ставимо навіть під сумнів, наскільки це сьогодні може спрацювати, то ми тільки починаємо це робити. Ну, Вікторія Федорівна, пані Вікторія дуже гарно сказала, що гуманна педагогіка – це не нове якесь таке ноу-хау. І воно давним-давно, спокін віків існувало, елементи цієї педагогіки. І на різних рівнях воно проникає в наше соціальне буття. Зокрема, приміром, ми як представники кафедри методичного аспекту нашого факультету хіміко-біологічного, ми вже 4 роки назад написали підручник біології для 9 класу, для учнів біології людини, де якраз намагалися закласти формування саме цінностей, не лише знань для учнів, щоб вони знали, що таке організм людини, як фізичне тіло, а ми туди закладали елементи і ціннісного підходу, щоб вони формувалися як особистості. І саме ще головне, що право вибору закладено в наш цей підручник. Цей підручник схвально отримав таку відгуки в 4 України, а в цьому році ми вже той підручник вдосконалили, і зараз вже він на конкурсі позитивні, в нас є рецензії теж. І тобто ви хочете сказати, що не тільки, скажімо, на рівні ідей, методик вже виховуєте нове покоління, вже ви робите книжки для того, щоб учні, так, які в нас в іншій студії, вже могли вчитися вже за новими стандартами, так, вже сприймали цю гуманну педагогіку не як там новаторство, яке її починає застосовуватися, а як звичайний життєвий стандарт. І тому я хочу звернутися до вчителів і батьків, щоб вони приймали участь активно в виборі підручників, зокрема для 8 класу, тому що зараз наше міністерство надало право вибору для шкіл, за яким підручником їх вчитися. І це дуже серйозне питання, тому що від того, який підручник вибору вчителі, буде залежати, якими особистостями сформується їхнє, багато в чому буде залежати їхнє майбутнє покоління наше. Давайте звернемося до іншої студії і запитаємо наших гостей, які сьогодні представляють тих, для кого і формується гуманна педагогіка. От ви почули, що це таке, ви можете собі пригадати уроки, які у вас відбуваються. Скажіть, будь ласка, от як ви це бачите? Як ви сприймаєте своїх вчителів? Чи яких вчителів вам найбільше подобається, власне, на уроках? Будь ласка. Нехай я буду першим. Я якраз закінчую цього року педагогічний університет, і я буду давати точку зору як і майбутнього педагога, вчителя, і як, скажімо, ще теперішнього студента. І я би сказав, що мені більш приємніше працювати з вчителем, що більш є активним, більш є творчим, і він не зважає на критерії, які ставить просто, скажімо, суспільна думка, що потрібно робити лише отакий профіль учнів чи студентів. Що викладач повинен бути дійсно активним, він має жити моїм життям, а я маю жити його життям, відчувати кожен наш вдох і видих, щоб ми дійсно, скажімо, були на одній хвилі. Оця гармонія якраз дасть взаєпорозуміння і доволі непоганий успіх в нашій плідній роботі. Ну, приємно, що у майбутнього вчителя є такі думки. Є сподівання, що він буде теж послідовником гуманної педагогіки. Будь ласка, Злата. Що я можу сказати? На своєму досвіді мені довелося працювати з вчителем, який дуже добре ставився до дітей і
Ця вчителька розуміла дійсно нас не тільки як учнів, а як людей, як майбутніх, так само викладачів, роботодавців. Вона, от з нею можна було поговорити. Тобто сприймала вас як рівного, це так, один з принципів гуманної педагогіки. І ми її сприймали, в принципі, навіть не як вчителя, а як, можливо, друга, якому теж можна сказати щось, порадитися доволі так. Вона, от і я б не сказала, що вона була як матір, але ну, на своєму досвіді поки що це єдина вчителька, от, яка мені найбільше запам'яталася, і з якою мені дійсно, от я з любов'ю приходжу на цей урок, і я дійсно урок провожу з задоволенням, адже ну, не на всі уроки я приходжу з таким настроєм. Дякую. Запитання. А які завдання, от сучасні, проблемні, основні проблемні завдання, зокрема українського суспільства, може вирішити гуманна педагогіка, яка буде активно застосовуватися і в університетах, і в училищах, і в школі? Будь ласка. Саме головне – це виховання благородного чоловіка, шляхетного чоловіка, шляхетної людини. Це от то саме основне, над чим працює гуманна педагогіка, незалежно від чого – України, Латвії, Литви або Казахстана. Вона розпространена і в цих регіонах в тому числі. И для того, чтобы решить это задание, самое главное, не нужно прививать знания или развивать к знаниям, умениям, навыкам, это способности. Да, это гораздо сложнее. То есть вот эта виховна складова, вона повинна бути самою головною, і вона повинна вирішити ті завдання, які дають можливість у майбутньому нашим дітям стати тими громадянами, які можуть жити не сьогодні, а саме у майбутньому. Потому что вечные ценности, они останутся и через 200, или через 300, через миллион лет одними и теми же. Они не меняются. Знания меняются, а суть, глубина остается та же самая. И вот эту суть, глубину закладывает гуманная педагогика. Дякую. Отже, ми можемо цим напрямком в педагогіці сьогодні працювати не тільки з учнями, але можемо працювати з середовищем. Іншим середовищем, бо школа – це теж середовище. Але ми маємо і середовище сім'ї, так? Тобто працювати з батьками. Ми можемо працювати загалом з суспільством. Яким чином і як ми можемо змінювати власне середовище? Тому що ну, дитина виходить, от ви спілкуєтеся про гуманність, виховання цінностей, а от в Донецькій же області, так, там чує дитина постріли, там чує, що хтось там загинув, там десь якийсь злочинець, та й тут злочинці є. От, і от середовище, воно ж жорстоке. І в сім'ях є проблеми. От як ще спроектувати оцей ефект зараження гуманною педагогікою і інші середовища, в яких діти живуть, це і їхні сім'ї, це і їхні вікові середовища? Будь ласка, це запитання до усіх. Ну, може, Галина Арсеновна почне з вуз, а потім ми вже до будь школи. Будь ласка. Що я хотіла б сказати у цьому плані? Говорячи про гуманність сьогодні, про гуманну педагогіку, яка спрямована на формування гуманності, такої важливої якості особистості, потрібно нам пам'ятати, що вона неможлива без любові, без щирості у стосунках, без поваги до особистості, до гідності людини, до всього живого, ну і, звичайно, до життя і здоров'я людини як найвищої цінності. І мені здається, що якраз у сімейному середовищі, можливо, навіть зараз і більше любові проявляється. Сучасні батьки більше люблять своїх дітей, але ця любов проявляється у тому, що вони настільки їм сприяють, допомагають, захищають, що теж роблять медвежу послугу. У школі навпаки. У школі, мені здається, школа боїться долати стереотипи, відходити від тих стереотипів, ну, можливо, навіть і не такої далекої якоїсь історії, ну, маю на увазі не лише радянську, але і сучасну, тому що демократія, гуманізація, яка є основним чинником реформування освіти сьогодні, вона все ж таки десь передбачає ще погіршення дисципліни,
А учитель, а це своєрідна втрата контролю. Ти взагалом хоче мати контроль, розумієте? І тому учні наші, от в такому контрасті, які живуть, вони чи ми їм даємо вибір, чи не пропонуємо цього вибору, а гуманна педагогіка саме пропонує вибір. Давайте, вони вже вибирають. І вони готові вибирати, робити щось інше, ніж ми їм пропонуємо. Дуже часто вони хочуть говорити, ми кажемо, сиди, мовчи. Вони хочуть щось робити, а нам треба сидіти чемно і слухати вчителя, а він же далеко не є основним носієм інформації сьогодні. Дуже багато носіїв такої інформації, з якою вчитель не може конкурувати. І тому, очевидно, учитель мусить змінюватися. Він мусить бути готовий до того, що учня треба зайняти чимось, захопити якоюсь цікавою діяльністю, дати йому можливість працювати, тобто бути активним, так як він цього потребує, але у тому плані, у якому він справді розвивався, ставав би гармонійною особистістю і в плані вивчення якогось певного предмету і формування тих особистісних якостей. А готуватися про вусно розкажете? Як формується, ми ще це продовжимо, але я пропоную надати слово власне тим, для кого ця гуманна педагогіка і існує. Але в мене запитання таке. От ваш запит на сьогодні, ваш особистий запит, на які прояви якості вчителя сьогодні є головними для вас? На уроках, поза уроками. Але відміжуйтеся від знань. Так, бо ми говоримо зараз про виховання. Гуманна педагогіка в першу чергу передбачає це виховання. Так? Я правильно вас розумію? Ну, разом зі знаннями. Але в першу чергу подумайте про виховання. Будь ласка, я хочу, щоб учні говорили, там є Злата, там є Євген, там є Ілля, будь ласка. Будь ласка, хлопці. Ваш запит, яким ви хочете, по-простому, яким ви хочете, щоб з вами був вчитель? Або який вже є вчитель, який відповідає вашим запитам? Для мене головне у вчителі те, щоб у нього була увага до кожного учня в особистому плані. Це є дуже важливим, напевно, тому що це є тією основою взаємовідносин між вчителем і учнем, яким і це в свою чергу допоможе. Я хочу одразу у вас перебити і запитати, як ви це розумієте. Ви це розумієте, що, наприклад, ви любите пограти в танки, що він теж любив пограти в танки, і ви помінялися досвідом, який танк краще працює в грі. От я утрірую трішечки для того, щоб ви мені на прикладі і всім глядачам, от і своїм одоліткам пояснили, який у вас запит. Угу. Мій запит, напевно, буде полягати у тому, щоб і учень розумів вчителя, і вчитель розумів учня. Це та проста річ, яку потрібно розуміти кожному, і яку просто потрібно сприйняти, адже це, на мою думку, допоможе у вихованому процесі. Дякую, як педагог говорить. Будь ласка, передаємо мікрофон Златі. Скажемо глядачам, що Злата має досвід навчання в різних навчальних закладах різних міст. І в Києві гімназії, і в Тернополі гімназії. І сподіваюся, що у неї вже сформувалося період в час цього навчання, от запит на сучасного вчителя. Будь ласка. Так. Звісно, мені здається, що важко все-таки приділяти увагу на уроці вчителю всім. Всім, так. Але мені здається, що все-таки як учневі, так і вчителеві потрібно розуміти, що у кожної людини можуть бути свої проблеми, і якщо вчитель прийшов на урок з поганим настроєм, то мені здається, йому краще стриматися і все-таки настроїтися на урок, а не виливати це все на дітей. Це одне. Інше, мені здається, що все-таки дійсно, я вважаю, що урок має бути не однотипним, а цікавим, щоб вчитель зацікавлював чимось не тільки тим, що дається в підручнику, чи що він підготував, а чимось таким от наводити якісь елементарні приклади, які буде цікаво почути дітям. Дякую. Передаємо далі мікрофон. Я не дарма наголошую на слові виховання, тому що вони все ж таки сприймають вчителя все ж таки як джерело інформації. Будь ласка.
Я вважаю, що сучасний вчитель повинен розуміти учнів дуже добре. Він повинен розуміти, так сказати, учнівську мову, розуміти, що вони йому намагаються пояснити. Він не має вимагати у учнів завчати правила з книжки, а має розуміти, що вони хочуть пояснити йому своїми словами. Також, на мою думку, вчитель мусить мати особливий підхід для кожного учня, адже всі люди різні, і для кожного потрібен особливий підхід. Також вчитель сучасний мав би зацікавлювати учнів на своєму уроці якимось довідковим матеріалом, чи щось міг би обговорити з ними, можливо, не по темі, але що наближене до неї. Тарас, дякую. Дуже вам дякую. Але оцей міні-бліц питальник дозволяє нам ще раз зрозуміти, що і вони розуміють вчителя все ж таки того, хто працює з ними з інформацією. Тобто вони це все ж таки джерело знань, незважаючи на те, що є інтернет, є Google. Давайте зробимо такий експеримент. От ви, як педагоги і як послідовники гуманної педагогіки, з точки зору гуманної педагогіки збудуємо от ідеальний портрет сучасного вчителя з точки зору гуманної педагогіки. І потім вже долучимо і учнів до цього, як їм, що в цьому портреті подобається. Давайте почнемо його формувати. Будь ласка. Ну, спочатку, скажімо так, з точки зору гуманної педагогіки нет поняття «формувати». «Формувати» – це термін диктувати. Это термін із авторитаризму. Гуманна педагогіка не формує, вона розвиває те, що вже є. Прекрасно. Это первый момент. Але це от щодо демократії і свободи. Чи не зрозуміють, коли ми про це говорили, діти про те, що от не треба тоді їм вчитися на фізкультурі, бо в них здібності є тільки до малювання. Тому навіщо їм фізкультура? Ну, я дуже хорошо розумію. От як от межу цю знайти? Я розумію те, о чому ви зараз спрашуєте, о чому ви говорите. Ми з вами немного розмовляємо о різних речах. Чому? Ви сприймаєте людину, прежде всього, дитину, як носитель його тіла, його якихось определених способностей, теж матеріальних. Я, як вчитель гуманної педагогіки, сприймаю його як дух. Я глубоко уверена, что дух... ваша позиция на вчителя, а как друга? Как дух. Как дух. Я воспринимаю как духовную сущность. У меня допущения мои позволяют мне принимать этого ребенка как носителя конкретных духовных надбань. Вот он приходит со своими духовными ценностями. Возможно, для него лучше заниматься физкультурой, возможно. Но как дух, каждый урок, который он проходит здесь, на земле, он приходит для отработки определенных качеств. И я прохожу для определенных качеств. Ребенок приходит, я не для ребенка, вернее, и я для ребенка, но прежде всего ребенок приходит для меня. Поэтому я такой учитель, для которого приходят эти дети. Не я иду к ним с предметом, а я иду со своим духовным миром, в котором красота, высшие ценности. Не тот низший уровень, о котором вы тоже сейчас часто говорили, а высокий уровень. И поэтому я иду с этим духовным миром к ребенку. И поэтому я показываю, насколько он прекрасен, а прежде всего через богатство своей мысли. И ребенок уже открывает свои красоты. Он отрабатывает те качества, которые должны отрабатываться в нем, потому что он пришел еще с некими зачатками. Я их развиваю в нем, понимаете? Неважно силами какого предмета. И еще очень важный момент. В гуманной педагогике истинное воспитание ребенка есть воспитание самих себя. Поэтому я только тогда начинаю его воспитывать и создавать среду, когда серьезно работаю над внутренними своими качествами. То есть в гуманной педагогике, кроме содержательного аспекта, колоссально этический. И он самый главный. Отже, теперь, значит, портрет. Вы рассказали про себе. З вас ми можемо з цього, що ви розповіли, малювати портрет. Так. Отже, це цінності не тільки матеріальних речей, так, а впевненість душі, потреби, цінності людини. Ви маєте працювати над собою для того, щоб бути прикладом і своїми діями вже давати можливість дітям працювати над собою і з вами співпрацювати на уроці. І ви сказали ще етика, так? Ну, это же предполагает этические отношения, этика, которая основана на духовном подходе, прежде всего. Добре, будь ласка. Я скажу.
Ну, в моєму розумінні гуманний учитель – це той, який безмежно любить свого учня. Він просто обожнює їх і справді сприймає їх як якесь певне явище духовне. Це вчитель, який безмежно любить свою роботу, свою професію. Коли він прийшов, ви знаєте, ми з таким стикаємося в університеті, що студенти деякі розчаровуються, тобто це не їхнє. Це погано, що в нас немає тієї професійної орієнтації, професійного відбору, ранньої диференціації нахилів учнів у школі. Але є, що нас радує, і те, коли студент навпаки переконується у тому, особливо після педагогічної практики, що спочатку ще вагався, ну, університет закінчити треба, але чи буде він учителем, чи ні, а він переконується, що все-таки любить. Бо полюбив школу під час педагогічної практики. Мені здається, що цей вчитель повинен бути дуже щирим. Розумієте, я часто кажу студентам, будьте щирими. От коли немає дисципліни на уроці, а я присутня на уроці студента-практиканта, і вони мені кажуть, що урок міг бути кращий, але от не було дисципліни, учні не слухають. А я питаю, а що ви робили для того, щоб була ця дисципліна? Розумієте, я вважаю, що вчитель може сердитися на учнів, може якось... Ну, прикрикнути, не кричати, звичайно, це не потрібно, але якось реагувати. А коли вони чекають, що хтось це повинен зробити за них, то це погано. Ну, і звичайно, що все це виявляється у професійності. Вчитель мусить бути професійним. Він мусить бути готовим до співробітництва з учнем. І ми вчимо цього студентів наших, ми їх вчимо різноманітних технологій навчання, сучасних. Це і оці інтерактивні технології навчання, у яких учень працює більше, ніж учитель. До речі, ми учителям майбутнім нашим кажемо, забудьте, що ви носій інформації, ви там повинні щось розповісти, принести, показати і так далі. Ви організатори пізнавальної діяльності учнів. І чим вищий ступінь пізнавальної самостійності, пізнавальної активності учнів, тим краще для них. Краще, більшою є результативність навчання, учням цікавіше, вони задоволені від такого уроку. Ну, а на мою ще точку зору хочу це все доповнити, що, але вже більш таких наукових термінів, що сам вчитель повинен мати біоцентричне мислення. Він не повинен, він не повинен зациклюватись на тому своєму прагматичному баченні предметів, прагматичному баченні учнів і своєї діяльності. Він повинен виявляти любов до всього живого, не тільки до життя в усіх його проявах. Це і до рослин, і до тварин, і до всієї сукупності живих організмів на землі. І він саме головне, що вчитель повинен усвідомлювати і вчити своїх учнів і студентів в тому, що ми повинні жити за законами системи вищого порядку. У нас, якщо хіміко-біологічний факультет, то наші студенти і учні в старших класах, в старшій школі, вони вивчають рівні організації життя. І знають, що все в світі системне, що є система вищого порядку. Стосовно наших організмів, ми знаходимося на клітинно-організмовному рівні. Але є система вищого порядку – це популяція і вид, які мають свої закони. І ми, хочеш не хочеш, ми нікуди не дінемося, бо людина – це є біосоціальною системою. І ми повинні як слухати законів соціальних, суспільства, так і дотримуватися законів природи. На превеликий жаль мій, зараз юриспруденція всього світі є такий закон, що, що незнання закону не знімає відповідальності за його виконання. Але чомусь ми, люди, забуваємо, що ми живі системи насамперед, природні системи. І ми повинні дотримуватися законів вищого порядку. В цьому плані хочу сказати лише декілька слів за шкоду, от, як ми втручаємося в процес народження дітей. От, приміром, багато хто з молоді думає, ну, зараз ці статеві стосунки, вони, ну, набувають актуальності вже в шкільному віці. І думає, що та, воно так щось минеться, зроблю аборт, звільнюся від тої дитини. А це ми порушуємо закон системи вищого порядку. Чому? Тому що закон розмноження – це основний закон популяційно-видового рівня організації життя. А ми в ньому знаходимося, всередині. І порушується цей закон, коли нам система вищого порядку дала вже народжувати ту дитину, то її треба народити. Тому що іначе ми порушуємо закон
системи вищого порядку, закон ієрархії систем, який функціонує в всьому світі, в всьому всесвіті визнаний. Так, і не тільки вже, ну, ми не знаємо, як там Земля є складова сонячної системи і так далі. І так, і ми своїм студентам не дадуть мені сказати неправду, ми говоримо, що є закон курятника. І курка є нижче сидить на бантах, і є курка, яка вище сидить. Ота курка, яка внизу, вона може собі думати, що хоче, що в неї 105 в лбу, що вона така розумна, розрозумна, але вона єдиного не може зробити. Що зробити не може? Нагадити на цю курку, яка сидить вище. Оце закон ієрархії систем. Це доступними такими словами. Нема важкої інформації в світі. Є інформація, яка подана на доступному для сприйняття рівні. І отакими простими словами ми намагаємося якраз цілісне мислення формувати у студентів, щоб вони були готові вести нове покоління, наше майбутнє покоління, до того, що їх чекає в майбутньому. А за цілісністю, цілісність світу це ж вже всі визнають. Так что дякую. Раз, очень небольшое дополнение, какой портрет учителя. Пожалуйста. Понимаете, из наших рассказов может возникнуть, что учитель – это некая такая статика, некий идеал, практически недостижимый. Вот как и хороший, какой хороший ученик? Вот если у нас спросить, какой хороший, это тоже идеал практически недостижимый. Так вот, самая главная особенность учителя – это то, что он должен быть постоянно в изменении. Это не статика, это динамика, это процесс. И даже если что-то не получается, это не значит, что он плохой учитель. Главное, чтобы он думал над тем, что не получается, и двигался дальше. Вот осмислював свою діяльність. Да, так? Осмислював. Дуже дякую. Передаємо слово в іншу студію. Хотів вклинутися в цю розмову і якраз зробити уточнення слів Алли Васильовни і Галини Ярославівни, те, що дійсно, от вони нас вчать, як бути дійсно хорошими викладачами і справжніми вчителями. Але зазвичай більшість студентів, ну так, вони приходять на навчання, вони розуміють, що їм скоро йти на практику, але вони цього не розуміють. Вони думають, що ну прийду, прочитаю те, що я напишу і все. Але ти приходиш в цей клас до цих оченят, і ти бачиш, що на тебе дивляться життя. На тебе дивиться дійсне життя, яке ти маєш не те, що коригувати, як тобі хочеться. Ти бачиш в них волю, ти бачиш в них свободу і прагнення до своїх певних цінностей. Ти не повинен як одним камнем руйнувати цілу річку, ти цього і не зробиш. Ти прийшов не викладати і не вчити їх, а ти повинен прийти і сам навчитися. Ти приходиш, скажімо, ти дійсно як камінь, ти твердий, ти нічого не розумієш. Але в моменті якраз, я якраз прийшов з практики недавно, і ти розумієш, що це інший світ, це стільки приємних емоцій, коли ти не пробуєш повернути річку в свою сторону, а коли ти гармонійно пливеш за цією річкою і надаєш дітям можливості розвиватися так, як вони хочуть, і в тих напрямках, як вони прагнуть. Ти в їхній мрії, в їхні бажання. І поряд з тим ти просто отримуєш задоволення. Ти не живеш, ти не працюєш, ти просто літаєш в своїх і їхніх мріях. Ви воєдино разом і просто потрібно розуміти, що ви ніколи нічого не зміните, якщо ви будете думати, що ви головний і все. Ви приходите, ви в школі і близько не головний вчитель. Учні керують вами, як тільки захочуть, але якщо ви дійсно будете справжнім вчителем, а не просто обкладинкою, то ви їх зможете, скажімо, не те, що напрямити, ви зможете розвити їхню течію цієї річки і перетворити її в бурне море чи навіть океан. Дякую. Ну, бачимо, що багато наслухалися про гуманну педагогіку, педагогіку майбутні педагоги. Цікаво їх слухати. Наприємно. Тепер слухаємо учнів. Ви послухали портрет, який ми намагалися змалювати педагога, ідеального педагога, чи педагога з точки зору гуманної педагогіки. Немає значення. Що ви би хотіли до нього додати? Будь ласка. Я можу доповнити дещо. Говорилося якось про певний зачаток науки. Я переконана, що у кожній людині є зачаток майже до кожної науки. Але з плином часу вона може за собою спостерігати, що в ній розвивається, а що ні. І, на мій погляд, вчитель має придивлятися до, ну, нехай не до кожного, але все-таки має придивлятися до учнів, у кого який цей зачаток розвився. От, і, ну, звісно, він має, вчитель має викладати все, що він мав показати на цьому уроці. Але от... Ви б хотіли, щоб вчителі більше звертали увагу на ваші здібності і допомагали вам їх реалізувати, проявити?
Так, щоб... Тобто оце ваше бажання в ідеальному вчителі? І щоб, ну, звісно, щоб розуміли, що не варто прискіпуватись до того, що я не знаю якогось предмету чи якоїсь науки. Або не вивчила якогось там уроку чи не зробила якоїсь задачі, так? Ну так, це може виникати не тільки через те, щоб звертали те, що... увагу на тенденцію, на ваш розвиток, а не конкретні невиконані справи чи виконані так. справи. Так? Ну, так. Все-таки невиконане домашнє завдання – це може бути не через те, що мені ліньки чи немає бажання, а через те, що просто я розумію, що ну от я його спишу і нехай, але типу, я не зможу з цього взяти якийсь для себе урок, урок на майбутнє, що я з цього не дізнаюся якісь знання. Ви не впевнені, що це буде для вас корисно? Так, я зрозумів. Так. Дякую. Ну, ось такий портрет. Тепер давайте перейдемо ще до одного важливого аспекту, щоб з цього користь взяли собі не тільки педагоги, але й ще більше батьки. От вони послухали, вони можуть розуміти, як працювати з дітьми, за прикладом ідеального педагога. Але все одно, які б ще поради дали з точки зору гуманної педагогіки батькам сьогодні, адже часто сьогодні батьки, оскільки темп життя дуже швидкий, дітям швидко треба зорієнтуватися, батькам зорієнтуватися і дітям, і як вони мають вибирати свою дорогу. І не завжди оцей процес виховання відбувається тільки от таким чином, що батьки допомагають розвивати тільки ті здібності, які от є. А часто спрямовують дітей в ті напрямки, які десь... Ну, по моді, по можливостях, по поглядах батьків чи по їхніх професіях, які вони здобули. І так намагаються спрямовувати дитину. Я маю на увазі не тільки напрямок професії, але й загалом по життю. От як батькам не заважати, а допомагати дітям виростати? Ну, во-первых, нужно совершенно изменить отношение к ребенку, считать, что он не мой. Я себе говорю прежде всего, имею двух сынов. А это ребенок, который дается Богом. И ребенок приходит не для того, чтобы я через него реализовала все свои нереализованные планы. Я хотела играть на фортепиано, не успела. Значит, пусть мои дети учатся, да? Или я там замечательно хотела танцевать, не получилось, пусть дети. Вот это самая большая опасность и самая большая оплошность. Ребенок не наш. Это божественное створение. И вот самый главный аспект, когда вот я таким образом начинаю взаимодействовать с ребенком, это значит, я отвечаю за этого ребенка не только перед самой собой, но прежде всего перед Богом. И здесь очень важно, чтобы ребенок получил от меня прежде всего вот это щепление самых высоких и лучших качеств, которые могут быть у человека. И для этого с ребенком нужно разговаривать. Ему нужно читать книжки. С ним нужно смотреть на звезды. Запела птичка, нужно пойти ее послушать. Все бросить, что есть, полностью. Бросить сейчас и немедленно. Идти слушать. Расцвел подснежник. Идти любоваться. Дети страдают от эмоциональной невысказанности всех тех чувств, которые у них нарождаются, но как их выразить, они не могут, не знают. Это могут помочь только делать родители. Вот говорят, что нам некогда, мы работаем. Ну, уйдет тот важный сенситивный период, в течение которого ребенок все это воспринимает, и уже будет поздно. И тогда дети будут забывать своих родителей. Они не поздравят на 8 марта и вообще не вспомнят, что есть у них мама. Почему? Потому что они... от своих родителей не получили пример того, как нужно любить. А как нужно любить? Это нужно ли делать изящно и красиво? Это нужно, вот точно так, как сейчас говорили ребята, это вот нужно жить вместе с ними, плыть по течению, вместе с ними. Весна – радоваться весне. Выпал первый снег – кататься на санках. Это нужно все проговаривать и все это проживать вместе с ними. Называется это ученым умным языком культурное наследование. Известно, что если папа зяблик, летающий возле мамы зяблика, сидящего возле своих птенцов, не будет петь, то вырастут. Думают, тут поет зяблик, не занимается птенцами. Если он не будет петь, птенцы вырастут, и они не смогут петь. А если они не смогут петь, они не образуют пару и не продолжат род. То есть если мы хотим, чтобы дети были счастливы, мы должны показать им, что такое счастье. И при этом не делать это, потому что так надо, а вместе с ними в этом счастье жить. Дякую, дякую. Дуже так емоційно гарно розповіли. Аж хочеться вас наслідувати. Можна я ще в тому плані скажу? От Вікторія Федорівна якраз говорила, що необхідно спілкування.
Це дійсно воно цей аспект, від якого ми зараз дуже страдаємо. От у нас ми в вузі зараз страдаємо від того, що у нас всі перейшли на тестування. Основний метод, щоб зняти корупцію, це йде к тестування. Ми не вчимо дітей розмовляти. А я знову повернуся, говорила, що людина – це біосоціальна система. Тепер скажу, що людина – це відкрита енергетична система, яка обмінюється речовиною, енергією та інформацією. Речовину ми забезпечуємо своїм дітям, даємо їм їсти, піклуємося за те, щоб діти мали їсти. Енергетичний обмін ми регулювати мало хто може з людей на землі. А от інформаційний обмін – оце так, цей обмін, який оздоровлює людину. І от якраз необхідно батькам найбільше звертати увагу на спілкування, на живе спілкування. І в цьому випадку ще ми в розмові з Вікторією Федоріною, а вона, до речі, мій аспірант, вона у нас була в аспірантурі, наша кафедра рекомендувала до захисту. В розмові з Вікторією Федорівною вона сказала, що батькам необхідно бути правдивими стосовно дітей. Не раз, напевно, всі присутні тут помічали, що коли йдеш, переходиш дорогу, і часто діти стримують батьків не йти на червоне світло. Каже, мама, стій. А мама, або от Вікторія Федорівна казала, що по телефону мама говорить там з одною дуже гарно, хвалить когось, що дуже хороша жінка, кладе трубку, каже, та вона така, така, така. Та. А діти то все бачать. Вони дуже чутливі в цьому періоду, якраз молодший шкільний вік, і дошкільнати. Так, і вони це, і вони бачать вже подвійні стандарти в поведінці батьків. А цього не повинно бути. Гаразд, дуже дякую. У нас є ще одна підтема в рамках теми гуманної педагогіки. В шкільному і сімейному середовищі. Вікторія Федорівна, власне, працює не тільки в школі, в себе в Бахмуті, але працює з цивільним населенням і, зокрема, з військовими. Сьогодні ця тема просто є дуже важливою для нас. І виходить так, що ви сформували там мережу з педагогів, яка займається, так би мовити, своєю роботою і дає такий новий формат, так, педагогіка для воїна. Розкажіть трішки про це, як ви працюєте і з військовими, і з сім'ями тих, хто перебуває на передовій. Загально відомо, що наш Бахмут, Артемівськ, стає на межі. Ми ще не сіра зона, але дуже поряд з нею. Я перехожу знов на російську, перепрошую. Будь ласка, будь ласка. Так ось, із військовими теж працюємо на російську, тому що я працюю також і в російськомовній школі. Але це не означає, що я не люблю Україну. Коли 3 місяці ми були під ДНР, ми всі прийняли рішення, всі мої знайомі і близькі, що ми не будемо під ДНР. С помощи было никакой, кроме одной. Все наше правительство, которое у нас, руководство, которое было в городе, ушло, остались мы одни. И мы объединились через систему интернета. Быстро оповещали, что нужно делать, и поначалу это может показаться несколько смешным. Мы клеили листовки. Клеили листовки, разрисовывали флаги украинские, все столбы, какие можно было, где можно было. Это было очень небезопасно, но поскольку мы давно живем в этом городе, и нас многие знают и поддерживают, поэтому мы не боялись. Проводили митинги, а когда пришли ребята, первое, что мы сделали, мы вышли с ними на связь. Да вышли мы на связь с ними еще раньше, когда единственный флаг Украины остался на территории воинской части. Он не был опущен никогда. И эта воинская часть по ночам обстреливалась сепаратистами. Привозили большой танк откуда-то, он приезжал сам, конечно же, обстреливали воинскую часть. И тогда, узная каждую ночь, слыша эти страшные обстрелы, мы поняли, что ребята там, оставаясь практически без поддержки, чувствуют прежде всего, что чувствуют люди в этой ситуации? Какую-то покинутость. И мы решили с ними связаться. В общем-то, связавшись с ними, мы узнали, что им сначала нужен тепловизор, мы быстро нашли деньги на него. Потом узнали, что им нужны кое-какие вещи, потом нужна кое-какая еда. И в дальнейшем мы предложили следующее. Писали письмо президенту на его сайт, что нужна же какую-то помощь, почему ребята брошены? Ну, не получили, к сожалению, конечно, никакого ответа. И тогда мы предложили ребятам потихонечку принести им гражданку, чтобы они по одному убежали, куда-то рассосались среди нас, потому что в дальнейшем думали, что будет ДНР, они будут сидеть в подвалах ДНР. Знаете, что ответили нам ребята? Нет. Они стояли до последнего, это были из Кировограда десантники, и до последнего мы тоже их поддерживали, помощь все-таки пришла. Наш город был освобожден, и тогда мы стали продолжать помогать военным. Ну, у нас интересная армия, в полном смысле слова народная, потому что все обмундирование, которое было у тех первых наших войсковых, это все было то, что было куплено кем-то, подарено, принесено. Мы стали разбираться в воинской форме, но это долго рассказывать я сейчас не буду. Сейчас что для
нас актуальна. Сейчас актуальным является прежде всего поднятие воинского духа. Первые ребята шли на большой волне самопожертвенности. И я могу точно сказать, что эти ребята своими телами закрыли ту брешь, образовавшуюся в нашей, на нашей территории. И эта брешь, если бы не героизм, она бы не была закрыта. В действительности мы все висели на волоске. Возможно, большая часть населения не до конца это понимает. А вот мы понимали, что мы висим на волоске. И от желания, действия, работы каждого, даже если не умею держать в руках оружие, я не умею, и мои убеждения не позволят мне стрелять другого человека. Но я прекрасно знаю, что это моя земля, ее нужно защищать так, как я ее могу. То сейчас ребята идут такие, которым нужна очень мощная помощь в плане веры в Украину. Как это ни странно звучит, но большое количество войск разуверились в том, что вообще то, что они делают, нужно кому-то. А самый главный лозунг, который сейчас распространен, «Нас слили». Вот такой вот лозунг. Он передается быстро от одного к другому, и такой ропот нарастает. Зачем мы здесь находимся? Хай ваши человеки защищают вас, мы пойдем до своих женок. Я говорю в таком случае перед самой разной аудиторией военных, я говорю, как только вы пойдете до своих женок, до Киева останется совсем немножко. Пусть никто не думает, что если оставят наши территории, то мы как-то справимся сами. Мы и вы – это одно целое. И для того, чтобы это одно целое функционировало и жило как живой организм, мы должны все хорошо понимать, что без друг друга мы не выживем. Вот мы не выживем. Что мы делаем? Мы приходим к ребятам с лекциями на очень высокие и важные патриотические темы. Мы показываем фильмы, например, о Майдане. «Зима Украины в огне». Всем знакомый, наверное, фильм, мощный фильм. И когда мы показывали этот фильм, некоторое руководство воинскими частями говорило следующее. Этот фильм показывать нельзя. Он сейчас вызывает только саботаж. И потом все не до конца известно, что там было. То есть мы не просто показываем фильм, мы даем комментарий, четкий, ясный, понятный, что понимать Майдан нужно только в связи с национально-освободительным движением Украины. И тогда показываем фильм. Чтобы понять, что такое культура Украины, можно только тогда, когда ты глубоко посмотришь фильм «Поводырь» и вдруг ощутишь, что эту культуру уничтожить нельзя. Ее нельзя убить, потому что это мощный духовный магнит, обязательно когда-то пробудившийся, сейчас пробудится снова. И вот с этими беседами мы идем к ребятам. Мы подготовили не просто цикл бесед, мы подготовили рекомендации, отправили эти рекомендации по разным воинским частям. И некоторые руководства, я сейчас не буду называть эти воинские части, потому что, наверное, где-то они нарушают какие-то инструкции, используют их для того, чтобы рекомендовать для своих офицеров применять как воспитательная работа среди солдат. Кроме того, мы активно обращаемся ко всем волонтерам, которые есть во всей Украине, к своим друзьям и близким, с просьбой присылать письма, присылать книги, присылать что-то такое духовного содержания, что могло бы поддержать наших военных. Я хочу вам сказать честно, мне бывает иногда страшно. Я стесняюсь. Я потом, мне кажется, что я могу себе представлять, обыкновенная женщина, прихожу учить этих серьезных мужчин. Я выступаю иногда перед аудиториями 20 и 30, иногда и 200 и 300 человек. Но каждый раз после наших выступлений возникает ощущение, что мы нужны друг другу. Первые 2-3 предложения, которые начинаешь говорить им, возможно, какие-то еще не очень активные, близкие, теплые, но потом вдруг открывается в этих ребятах нечто такое, что тебе говорит, да, это настоящие люди. Вот все, кто находится сейчас на линии фронта, я хочу обратиться ко всем телезрителям. Все ваши близкие родные, которые находятся там, они прежде всего и наши близкие родные. Мы тоже их очень любим. Продолжайте и вы их любить и поддерживать. И пусть им будет там так же тепло, как и в ваших семьях. Они выполняют очень важное дело. И без них мы не останемся целой Украиной. Любите их, любите и помните всегда. Спасибо. Ну, на цьому прикладі вашому можна зрозуміти, якраз гадаю, всім нашим глядачам і нашим гостям, які перебувають в іншій студії, що справжній носій справжньої гуманної педагогіки здатен вплинути і на чоловіків, які далеко не вже навіть не студентської лави. Вже далеко не студентської лави. Тобто вона допомагає, педагогіка, яка несе добро і тепло, вона допомагає порозумітися, не зважаючи на такі речі, які дуже складно поєднати. І, бо з одного боку людина у війні, це інше.
психологія, психіка по-іншому налаштована, але ми можемо їх підтримати, і ця підтримка якраз допомагає їм не розвіритися в тому, що на сьогодні вони виконують надмісію не тільки для своєї сім'ї, а для цілої України. Я вам дякую за вашу таку дуже важливу роботу і передайте велике дякую, ну, як мінімум, від журналістів Тернопільщини і вашим педагогам, які разом з вами працюють. Давайте продовжимо нашу тему і розповімо, яким же ж на сьогодні методиками можна ще користуватися, впроваджуючи гуманну педагогіку в школах, для того, щоб, ну, ми по великому рахунку сьогодні пропагуємо, так, гуманну педагогіку, для того, щоб вона вирішувала основні соціальні проблеми, які є в будь-якому суспільстві, і в даному випадку в українському суспільстві. Ваш приклад роботи з військовими показує те, що гуманна педагогіка здатна вирішити ці гострі проблеми. До речі, а от в школі як працюється? От, чи приїжджають до вас за досвідом? Так, в першу чергу до вас. Ну, во-первых, у нас есть своя лаборатория гуманной педагогики. Мы собираемся раз в неделю, в месяц обязательно собираемся для обсуждения того, что мы сделали, что мы наработали. У нас есть обязательные, отчетные такие мероприятия, ну и красиво это называется, но в действительности это открытые уроки, на которые приглашаем коллег. На этих своих открытых уроках можно показать нечто, если ты весь год серьезно работал. То есть я для себя приняла это движение или это направление гуманной педагогики еще 15 лет назад. И полностью весь мой педагогический процесс, соответственно, перестроился. Самый главный метод – это установление духовной общности с ребенком. Что такое установление духовной общности? Это когда ребенок мне дорог, потому что он ребенок. Не получается с каждым, я вам сразу скажу. Мне не получается сразу зайти и всех любить детей. У меня не выходит. Я обращаюсь к классикам, и Сухомлинский говорит так: духовная пустота никогда не питала подлинной любви. Сухомлинский в своей работе «Как любить ребенка» пишет, что если ты хочешь, чтобы действительно тебя ребенок полюбил, ты должен показать ему, что ты есть человек. Не как носитель предмета, не как носитель знаний, а я человек. И я человек не просто с каким-то там ограниченным кругозором, которого интересует только то, когда мне выплатят зарплату. А меня интересует прежде всего звездное небо над головой. И вот это звездное небо и вот это выше, высокие, более высокие ориентиры педагогики, они всегда спасают и вытягивают из болота рутины. Рутина есть во всех уроках, и у меня тоже есть рутина. У меня есть рутинные, нудные уроки, есть, на которых я отрабатываю навык, умение, навык, знания. Хоть я знаю, что давно уже компетентностный подход. Но я отрабатываю вот этот вот какой-то кусочек знаний. Я их отрабатываю, есть такое. Но есть уроки-праздники. Знаете, что такое урок-праздник? Это урок, который я заранее готовлю, говорю, у меня будет урок-праздник. Вот завтра обязательно этот урок состоится, мы все готовимся к нему. И вот урок-праздник, он необыкновенный. Он начинается всегда с плана сотрудничества на уроке. Я их предлагаю, вот три пункта. Такой план сотрудничества. У него есть лейтмотив, очень красивый. Например, полюбите будущее, крылья вырастут. Лейтмотив к уроку эволюции. Дальше все будет. Аэроморфозы, адаптации. Но там будет праздник, там будет жизнь. Детям будет интересно не просто то, о чем я им рассказываю, а то, как мы вместе проживаем урок. Легко ли живется в школе? Я вам хочу сказать по-разному. В школе никогда не бывает легко. В школе очень тяжело. В школе так же тяжело, как и в жизни. Но в наших силах создавать уроки-праздники. В наших силах с людьми так взаимодействовать, чтобы тебе было на душе легко и радостно. То есть я переношу высокие ощущения, которые сама испытываю по отношению к тому, что вижу вокруг, на свой урок. И живу вместе с ними. Не всегда получается, но я к этому стремлюсь. Гуманная педагогика, она как синяя птица. Ее можно ловить всю жизнь, но так и не поймаешь, но ловить стоит. Дякую. В даному випадку ще от у нас зараз у нас в університеті дуже потужна база по захисту кандидатських і докторських дисертацій. І от ми, вчителі, викладачі, вчимося у аспірантів, докторантів. І от у нас є одна аспірантка Янкович, яка дослідила, що в Польщі говорять науковці про метод від серця до серця.
Потім, як почала дивитися нашу класику, виявляється, цей метод ще давним-давно Сковорода Григорій говорив, і в Сухомлинського, і Янок Коршак. І як почали вибудовувати цю лінію, виявляється, в Україні він давно-давно існує. Особливо він в руслі гуманної педагогіки актуальний. Як подивились збірник статей «Три ключа», такі Аманашвілі випускають, Центр гуманної педагогіки в Москві, так там через одну публікацію говориться про метод від серця до серця. Суть його полягає в тому, що передумовою цього методу є якраз виховання серця. Сухомлинський говорив і написав книжку «Як серце віддаю дітям». І ми от прочитали, що в Аманашвілі наводить приклад, що його дідусь, лягаючи спати вечором, говорив: «Покладу думки на серце, ранком стане мені відоміше, стане відповідь прийде». Оце так, як наша поговірка є така, що утро вечора мудрініє. Це ж воно звідти йде. І оце ми виховувати серце. Як його виховувати, це для мене це вже як сіна птиця, я її хочу догнати. Але разом з тим я вже знаю, що треба виховувати на високих ідеалах, на ідеалах, на от героїчних прикладах людей, які своїм життям довели, що щось таке високе, висотне. От цей метод від серця до серця зараз ми пропагуємо, намагаємося самі в нього вникнути, в його сутність, осмислити його і подавати нашим студентам. Гаразд. Наскільки цей рух гуманної педагогіки сьогодні культивується в навчальних закладах і в університетах теж? Адже ми, якщо ми там не почнемо закладати, то ми не отримуємо ніколи в школах. Ну, що можна сказати? Звичайно, що наскільки це масове явище, скажімо? Наші студенти знайомі із засадами гуманної педагогіки, вона, до речі, і має якісь такі зарубіжні напрямки, і, як уже ми сьогодні говорили, і у нас це явище не зовсім нове. Але, на жаль, коли до практики вже ми підходимо, це важко. І тому вже ми студентами на тих передвипускних, випускному курсі, коли вони справді вже йдуть в школу, ми працюємо саме над можливостями їхньої реалізації засад гуманної педагогіки через певні спеціальні курси, спецкурси, окремі невеличкі курси, але ми їх там вчимо цієї педагогічної, професійної культури. Ми дійсно говоримо про ці технології, які реалізують засади і компетентність. Мені більше подобається ціннісного підходу. Тобто підходу до навчання такого, де все, що ми вивчаємо, усі об'єкти природи, ми, природничники, як певну цінність, як цінність, живу природу як найвищу цінність. І діяльність, підхід, про який я вже говорила, педагоги знають про ці сучасні технології. Дуже цікава у нас курсія біоетика, яка формує так, якраз цю цінність до живого. Ставлення до живого. Загалом, можна було б сказати, ми вчимо наших студентів формувати ставлення, можливо, краще сказати, розвивати ставлення, будувати стосунки, міжособистісні стосунки. Всі ми хочемо до себе доброго, доброзичливого, гуманного ставлення. І, очевидно, наші, оточуючи нас люди, це і воїни, це і ті, хто постраждав від якихось тих негараздів, які в нас є в Україні, потребують цього доброго ставлення. Ми повинні його нести. Ми повинні дійсно це віддавати. І тому загалом гуманна педагогіка – це педагогіка побудови тих стосунків, ставлень, системи емоційно-ціннісних ставлень, де і емоції, де і любов, щирість. Ну, все те, без чого не може бути людина. Оце мусить бути дуже у педагогіці. І наостанок ще одне бліц-опитування для нашої іншої студії. Розкажіть, будь ласка, от яка ваша мрія, щоб щось там відбувалося в школі? Чи щось там робили разом з вами на уроках вчителі? От про що ви би мріяли, щоб це відбувалося? Кожен, коротко, будь ласка. Коротко я можу сказати, що мені б хотілося, щоб все-таки запровадили щось більш творче. Тобто, нехай приберуться якісь непотрібні уроки, або зменшиться їх тривалість уроків. І тоді нам буде вистачати час на щось творче, щось командне. Це теж дуже добре, тому що командні якісь завдання розвивають все-таки, пристосовують людину до суспільства, це одне. А ще би мені хотілося, щоб
В школі нам розповідали те, що ми, наприклад, там, боїмося запитати у батьків. Тобто, щоб вчителі були також відвертими з нами. Ну, у кожного є різні... ділилися наболілим з вами, так теж? Можливо, наболілим, щоб були психологи, щоб говорили про фільми, про музику, танці. Говорили, ну, нехай навіть і як за собою доглядати, і не тільки. Ось, мені здається, це було б дуже приємно, дякую. Так. Це був як другий дім школи. Дякую. На мою думку, було б добре, якби в школах була, була більш поширена профілізація, щоб було більше як ніби напрямків, не тільки три – гуманітарний, економічний і математичний, а їх було більша кількість, і учень міг би сам вибирати, куди він хотів би піти, а не його самого туди як ніби ставили. Також хотілося б, щоб було б більше факультативів для кожного уроку, щоб учень міг ну, як ніби вибирати свій предмет. І ходити на нього більше, чим є в тиждень уроків. А також хотілося, щоб учень справді вчив для себе інформацію, так як нам кажуть вчителі, що ми вчимо це не для них, а для себе. Щоб це було справді так, щоб ми не вчили, щоб здати, а вчили, щоб знати. Дякую. Я б хотів змінити те, щоб кожному предмету надавалося окреме велике значення, щоб діти розуміли, що кожен урок потрібен, що він знадобиться в нашому житті. Іншою зміною я б хотів бачити те, щоб вчитель міг подавати, не просто подавати цю теоретичну інформацію, а щоб він показував, як її застосовувати в практичному реальному житті. Це дуже важливо, це викликає захоплення, викликає розуміння того, що цей предмет, ці знання, ця наука дійсно потрібна. Хоча зараз це дуже рідко, але це вміти подавати так цю інформацію, щоб дитина, учень зрозумів, що вона важлива. Це одна з перших змін, яку, на мою думку, потрібно зробити. Дякую. Ну і передаємо слово Володимиру. Він, як майбутній вчитель, нині студент, теж розкаже про свою мрію, яка мала би здійснитися в стінах вже вищого навчального закладу. Моє бажання і якраз, скажімо, мій зараз шлях педагога полягає в тому, що зараз в жарти діти кажуть, що вони мотають 100 років в школі. Вони вважають, що це заклад, що вони прийшли, вони мусять, їм треба, вони приходять і вони просто мучаться. Я якраз хочу поміняти цю думку, я її міняю. Не скажу, що це просто, не скажу, що це один день і все, але за допомогою мені, за допомогою таким викладачам, як Алла Васильівна і Галина Ярославівна, вони нових педагогів готують і направляють так, що ми будемо міняти школу. Ми будемо міняти школу в тому напрямку, що діти дійсно будуть з обіймами йти на кожен урок. Неважливо, чи мені дуже там хай буде подобатися географія, а комусь більше фізика, хімія чи взагалі трудове мистецтво. Вони будуть ходити на кожен урок з радістю, бо вони знають, що їх чекають з позитивним настроєм, їх чекають з теплом, яке віддається, а не забирається в них. І ми просто зробимо школу, яка реально приносить настрій, що діти будуть більше мати бажання бути в школі, ніж в самому домі чи за цими нещасними комп'ютерами. Дуже вам дякую. Ну, наскільки я розумію, вони сказали якраз про ті аспекти тої гуманної педагогіки, про яку ми говорили сьогодні у програмі. Я усім вам дякую. Дякую і учням, і студентам, і майбутнім педагогам, які в іншій студії. Вам дякую за дуже цікаву інформацію про гуманну педагогіку, а ще більше дякую за вашу роботу в Бахмуті. Вам теж дякую за виховання таких майбутніх педагогів, які здатні бути носіями гуманної педагогіки, бо це непросто. І вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові!